Сборник документов КГБ о крымской депортации обнародовали в Киеве. Составители попытались пролить свет на секретные факты послевоенного Крыма. Подробнее расскажет Исмаил Газиев. Теме депортации, возвращения и национального движения крымских татар уделено особое внимание. Об этом рассказал составитель архивного сборника. По словам Олега Бажана, документы подтверждают факт сталинской депортации 44-го. Более того, доказывают репрессии советского вождя против тюрков и оставшихся крымских татар в 1949-м. В цій книзі подано, як на нашу думку, це повний зріз статистичний, саме кого і коли, в який період було депортовано. Звичайно, подано етапи депортації з 1941 року по 1944. Також вперше про це ніде не писалося, про так звану операцію «Волна», яка мала місце в 1949 році, коли з північного Причорномор'я, в тому числі із Криму, виселяли саме турків, а також тих кримських татар, яких не було депортовано в 1944 році. Инициаторы сборника доказывают, в частности, и то, что советские спецслужбы готовили депортацию в режиме секретности. Большинство документов из архивов КГБ и СБУ, вошедших в издание, публикуются впервые. Ми, архівісти, бачимо ці документи, часто працюємо з ними, але я думаю, що це прикро, що тільки сьогодні ми представляємо таку книгу, збірник документів. На жаль, далеко не всі документи, які у нас є, ввійшли в цю книгу. Документи середини 80-х років і також документи про їх уже облаштування. І потім, безперечно, документи незалежної України, тут їх досить багато з нашого архіву, які показують, як вже незалежна Україна розглядала цю тему. Сборник «Крым в условиях общественно-политических трансформаций 1940-2015» вышел тиражом в 1000 экземпляров. Но историки говорят, что это только первое издание. В архивах еще много нерассекреченных документов, которые прольют свет на историю Крыма. Исмаил Газиев, Ислам Пинка, Заман, АТР.